Місто Охтирка. Місто-герой Охтирка. Місто зі столітньою культурою, у якому жили та навчалися Максим Антонович, Іван Багряний та Микола Хвильовий. Я Міша, водій, і я дуже люблю історію. Буває, їду вулицями і уявляю, як тут люди жили раніше. Про що думали, що говорили. Проте зараз всі мої думки про сьогодення. Від Охтирки до Росії близько 50 кілометрів. Година ходу на машині. Нескладно здогадатися, що на шляху ворога ми були найперші. Вони хотіли взяти нас за лічені години, але, вибачте, всралися. Я знову сів за кермо, але вже для того, щоб возити продукти та ліки. І я не один такий. Ми називаємо себе водійським батальйоном. Охтирка уже ввійшла в історію. Так, наше місто зруйноване, але не скорене. Бо ми знаємо, за що б'ємося. І обов'язково переможемо.